Я вас хочу наостанок привітати з 101-ю річницею ЗУНР. Цікаві витоки цього явища. От тоді галичани 100 років тому просто озирнулися навколо, подивилися. Морок. Тут Польща, уламки Австро-Угорщини. Там Раша, там більшовики. Вони подивилися на свою любу Україну, за яку стільки віків ми клали свої життя і кладемо, і кладемо, і кладемо. Подивилися, а там одні якісь соціалісти, якісь федералісти, якісь ідеальні романтики, які думали, що їм Ленін дасть можливість, не знаю, там вільно жити. І вони тоді зрозуміли, що а якщо ти України не зробиш тут, то її не буде ніде. Так постало оце ЗУНР. А пізніше не пройшло і року, чи скільки там, як УНР, ці такі лівацькі соціалістичні настрої того часу, початок 20 століття, взяли, підписали угоду і нас віддали Польщі. Просто віддали нас Польщі. Ну, денонсували цю угоду. І пройшло дуже багато років, поки нарешті всі не зрозуміли, що ж це таке було. А пізніше, коли в річницю ЗУНР, я добре пам'ятаю цей день, я тоді був такий малий шпіндюк, був оцей видатний, великий ланцюг єднання. Коли від України Західної до України Східної стояли тако люди на трасі, де машини їздили. І один тримав за руку, і так воно тягнулося на десятки тисяч кілометрів. І це ж від нас йшло. Цей ланцюг від нас йшов до них, до тих пострадянських радянських людей, до тих колишніх комуністів, які раптом опинилися в Україні, і нам так захотілося їх просто потримати за руку. А слово «ланцюг» має погане значення. Є ланцюгова реакція. А ще ланцюгами зв'язують ноги. Коли ми згадуємо ЗУНР, як про спробу галичан нарешті заявити про те, що вони хочуть просто Україну мати, просто на своїй землі бути Україною, ми повинні подякувати всім тим, хто 100 років тому в це щиро повірив. А я щось думаю, я так щиро вірю в те, що попри те все, що та русня буде активізовуватися, будуть кліпати на вас скарги, будуть вас називати як завгодно, просто є єдине, що ніким не спростовується. Просто це не стільки їхня країна, все ж таки, скільки наша. І я закликаю всіх українських патріотів, нарешті, будьте ласкаві, чи можемо ми почати на 29-му році незалежності просто качати права у своїй власній країні і не давати можливість оцій русні тут піднімати свого хвоста? Щиро вас до цього закликаю.